Ми організовуємо змагання «Вершина замку». Вчора провели перший етап. Був у нас обхіл на вишку Рокосову 7 кілометрів. Змагання наша організація проводить такого рівня вперше. Можу сказати, що є у нас дуже великий спектр учасників від 10 років і до 70. Наймолодший 10, найстарший 70 років. Великий у нас обсяг всіх учасників з усієї України майже. Є у нас учасники з Харкова, Луцька, Рівного, Львова, Чернівців, ну і обов'язково наша область, Ужгород, Мукачево і місцеві учасники. Станіслав Тітаренко, город Харків, команда «Харків Мастерс». В тому році став двократним побідителем ветеранських олімпійських ігор в байці, крос-кантрі і в групової гонці, шосейної групової гонки. В цьому році став дважды чемпіоном України, навіть трижды. Гонка понравилась, хороша гонка. Дорога нормальна, как бы для крос-кантрі, для таких велосипедов хороша. Поэтому понравилось.